Родичі і полонені моряки зустрілися в залі суду. Україна перейменовує коньяк, шампанське і сири. Та як полководця Суворова хочуть до Швейцарії відправити? У вікнах докладніше. Вітаю вас. Судилище за зачиненими дверима. У Лефортовському суді Москви 12 нашим військовополоненим морякам подовжили арешт на 3 місяці. Стосовно ще 12, рішення ухвалюють просто зараз. 24 українських бранців ще зранку доправили до суду. До зали вони зайшли під оплески рідних і вигуки «Слава Україні!». Щоправда, власне, на засідання ані родичів, ані журналістів, ані консулів не пустили. Судді одностайно вирішили проводити його у закритому режимі. Хоча жодних секретних документів там не розглядали, каже українська сторона. Але в перерві затримані все-таки змогли поспілкуватися зі своїми рідними. Омбудсменка Людмила Денисова, яка напередодні приїхала до Москви, твердить, уся справа – політичне замовлення Кремля. Люди, вони воєнопленні. Для того, щоб все ж таки докази мати, що наші військовополонені моряки – це звичайні злочинці, які порушили якісь кордони Російської Федерації. Але ми знаємо, що Крим український, ніякі кордони вони не порушували, вони діяли згідно з їхніми повноваженнями і з військовими обов'язками. Передати справу українських моряків до воєнного суду і визнати їх військовополоненими – це сьогодні одне з основних клопотань адвокатів наших бранців. Щоправда, судді його відхилили, українських військовослужбовців навіть на час засідання не звільнили з-під варти. Це є грубим порушенням Женевської конвенції, наполягають адвокати. Всі троє судді в практично однакових формулюваннях нам там відказали, ссылаясь на те, що ні, оскільки ні стану війни між Росією та Україною, значить ні воєнного плену. Наші підзахисні були російською стороною взяті в ході військового конфлікту. Це вполне очевидно, оскільки російський військовий корабль стріляв, були ранені троє українських моряків, ніяк інакше, ніж військовий конфлікт, назвати це неможливо. На судовому засіданні були б також присутні іноземні дипломати, зокрема зі США, Великої Британії, країн Балтії, Польщі та Чехії. Вони закликають Росію швидше звільнити українських бранців. Втрати на фронті. Минулої доби загинув 45-річний український вояк. Ще двоє захисників зазнали поранень. Загалом на лінії зіткнення порівняно з попередніми днями є тенденція до загострення, кажуть у штабі. Окупанти 12 разів обстріляли позиції наших бійців. Більшість провокацій на Донецькому напрямку. Ворог застосовував гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Кілька разів вогонь у відповідь відкривали і українські оборонці. Через це окупанти також зазнали втрат. 4 загиблих, 3 поранених. Польща проти ненависті. По всій країні пройшли багатотисячні мітинги. Це реакція на вбивство мера Гданська Павла Адамовича. Популярний політик помер учора. Добу лікарі рятували його після 3 ножових поранень. На мітинги люди приходять із плакатами «Стоп, ненависть», бо вважають, у суспільстві відродилося дещо старе і дуже небезпечне. Дмитро Литвиненко більше. Тисячі людей, тиша і ніякої політики. Час не заяви робити, а думати. У людях нині дуже багато ненависті, відмінності у поглядах. Тому така трагедія має бути оточена тишею. Великою тишею та роздумами над усім, що сталося. В такій трагедії. Думати пропонують над питанням, чому 27-річний убивця вирішив, що саме мер Гданська винен у всіх його проблемах. Звідки виникла ненависть? Останніми роками на польському телебаченні полякам пояснювали, країна оточена ворогами. Це іммігранти, бандерівці, німці, європейські структури. Всі вони заважають Польщі стати знову величною. 3 злочинці на літеру Х. Хітлер, Хімлер і Хмельницький. Збродняші. Хітлер, Хімлер і Хмельницький. Те, що зараз сталося, все це було з мовчазної згоди тих, хто нині керує країною. Демони повстають, щось неймовірно жахливо вийшло на волю. А ось це мер Гданська Адамович. Він взірець іншої Польщі. Скликає людей на свято, на якому його вб'ють.
Сердечно вас запрошую. Давайте перевершимо рекорд. Гданськ покаже приклад усій Польщі, як бути привітними, об'єднаними в добрих справах. Запрошую на вулиці Гданська веселитися і радіти. На вулиці Гданська. Він 20 років був президентом міста. На останніх виборах нещодавно набрав удвічі більше голосів, аніж кандидат від польської партії влади «Право і справедливість». В той час, коли у Польщі презентували фільм «Волинь», нищили надгробки УПА та ухвалювали закони проти бандерівської пропаганди, Гданськ став центром спротиву. Тут віцепрезидент міста приводить трирічну доньку на свято Миколая до школи, де нещодавно відкрили український клас. Українці мають чудову традицію, ми від них навчаємося. Це щастя для нас, що вони поряд. Бо якби не ви, суднобудівні заводи, готелі, все, що вкрай важливо для розвитку Гданська, просто не працювало б. Мер Адамович запрошував десятки тисяч українців їхати до Гданська. Був ініціатором відкриття у Львові представництва Поморської федерації працедавців. Стверджував, місту потрібна ще сотня тисяч українців. А також погоджувався приймати мігрантів із Близького Сходу, коли Варшава була категорично проти. Це Європарламент. Тут сьогодні хвилина мовчання через смерть президента Гданська. А це голова Єврокомісії Дональд Туск, що народився у Гданську, а тепер приїхав у рідне місто попрощатися з його президентом. І це чи дійсно? Я хочу тобі, дорогий Павле, сьогодні пообіцяти від імені усіх нас, гданців, поляків та європейців, що для тебе і для нас усіх захистимо наш Гданськ, нашу Польщу і нашу Європу від ненависті і погорди. Обіцяємо тобі. Прощавай. Дмитро Литвиненко, програма «Вікна», СТБ. НАБУ поновило розслідування проти нардепа Дениса Дзензерського. Нагадаю, 2 роки тому САП і НАБУ звинуватили депутата у незадекларованих 4 мільярдах гривень. Утім, улітку 2018 року антикорупційні прокурори справу закрили. Це рішення гостро розкритикували у НАБУ і одразу повідомили, будуть його оскаржувати. І ось сьогодні стало відомо, рішення повернути справу на досудове слідство ухвалив апеляційний суд Києва. Замість коньяку – бренді. Україна розпочинає перейменування деяких видів своєї продукції в рамках угоди про асоціацію з ЄС. Нову назву мають отримати з десяток алкогольних напоїв, зокрема шампанське, мадера та херес, а також декілька видів сирів. У мережі щойно закінчилося голосування за нову назву для коньяку. Воно було нерепрезентативним та найбільше голосів – за бренді. Тож, коли з прилавків зникне коньяк і як до зміни назви ставляться виробники? Сергій Єременко далі. Шампанське, просеко, коньяк. Україна прощається зі звичними для споживача назвами. Усе через асоціацію з ЄС. Вона передбачає, що українські виробники повинні перейменувати ту продукцію, у назві якої є так звані чутливі географічні зазначення Євросоюзу. Приміром, шампанське отримало назву від історичної області у Франції Шампань. Коньяк – від назви міста у тій таки Франції. Аби допомогти українській стороні в перейменуванні, Євросоюз створює та фінансує проект «Географічні зазначення України». Розпочати вирішують із коньяку. Проводять зустрічі з виробниками, маркетологами, сомельє та філологами. Вони і пропонують нову назву напою, яка має відповідати декільком критеріям. Що вона має бути унікальною, що вона має звучати як українською мовою, так і в транслітерації іншими мовами, що вона повинна якоюсь мірою автентичність українську передавати. Українську автентичність вкладають у застарілі слова та неологізми. Гайстер, бурштинок, виналь, сонцет. Хтось у новій назві просто пропонує переставити місцями літери у слові «коньяк». Так виходить «к'янок». Хтось вигадує складне для вимовляння слово «укрняк». Зрештою, всі ці варіанти потрапляють в інтернет-голосування, під час якого українці обирають нову назву з-поміж 20 запропонованих. Чверть із 16 тисяч учасників голосування віддають перевагу українському бренді. Друге місце – у бурштинку, третє – в гайстру. К'янок та укрняк також у десятці лідерів. Звичайно, це не репрезентативне опитування, це не соціологія. Але все-таки я вважаю, що це також треба враховувати. Виробники коньяку обурені тим, що в цьому питанні не надто зважають на їхню думку, бо перейменування продукції – це ж не лише про зміну етикетки. Для того, щоб продукт з новим названням завоював прежнє довір'я, понадобиться
огромное количество времени и усилий, и результат непредсказуем. А это негативно ударит по национальным производителям, которые обеспечивают тысячи рабочих мест. Якщо держава взяла на себе зобов'язання перейменувати якусь продукцію, то має взяти і певну фінансову участь у цьому процесі, вважають виробники. Але про це мова поки що не йде. Підтримка держави має бути. Чи вона буде, тому що за кордоном така підтримка була при ребрендингу. Питання відкрите. Тим часом свої черги на перейменування чекають українські виробники сирів «Пармезан», «Рокфор» та «Фета». Вже 1 січня 2023 року в магазини має надійти продукція з новою назвою. До слова, сир «Камамбер» та алкогольний напій «Просеко» Україна вже не має права виробляти. Проте і «Камамбер», і «Просеко» вітчизняного виробництва досі є на наших прилавках. Тому що питання державного контролю, як і державної підтримки, також відкрита. З України на вихід. Столичний пам'ятник російському полководцю Суворову хочуть відправити якомога далі, аж до Швейцарії. Про це повідомили в Київському військовому ліцеї імені Богуна, раніше знаному як Суворовське училище. Поліна Спасенко там побувала і вислухала аргументи. Київський військовий ліцей імені Івана Богуна. На подвір'ї гігантський намет, у наметі Суворов. А доля його у наказі Міністерства культури, що вийшов наприкінці 2018-го. Визнати таким, що не підлягає занесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Я радий, що сьогодні таке важливе для України, мене особисто, рішення було ухвалено Богуну бути. Документ дає змогу прибрати пам'ятник з подвір'я закладу. Суперечки довкола долі російського полководця точилися 3 роки. Демонтувати статую запропонувало керівництво ліцею. З 98-го року заклад має ім'я полководця Івана Богуна. Пам'ятник Суворова – це вже історія, коли було ще Суворовське училище. Український сучасний навчальний заклад повинен відображати сучасних українських героїв. За радянських часів Суворівське училище відкривали в усіх республіках Союзу. Постать улюбленця Катерини ІІ звеличували, культ плекали. І не випадково, пояснюють в Інституті національної пам'яті. Коли одна історія і один народ, то мусять бути одні герої. Суворов, власне, це один із маркерів того руського міру, да, який Росія намагається зараз будь-що, будь-якою ціною зберегти в Україні. В українській історії російський полководець залишив помітний слід – кривавий. 1778 рік, коли за наказом Катерини ІІ Суворовим було депортовано з Криму понад 30 тисяч кримських християн, близько половини загинули в першу зиму. Суворов безпосередньо причетний ще раніше до ліквідації Коліївщини, до власне розправи над учасниками цього козацько-селянського повстання 1768-69 років. Суворов безпосередньо причетний до винищення частини ногайського народу, який власне заселяв території Південної України. Утім, декому такі факти не заважають захоплюватись імперським воєначальником. Наша ж позиція – зберегти пам'ятник. Для нас він і для багатьох тисяч людей являється великим полководцем, який не проіграв ні одного сраження. Роман Солодкий, президент асоціації «Кадетська співдружність». Саме ця громадська організація хоче взяти демонтованого Суворова на тимчасове зберігання, а потім доправити до приватного музею у Швейцарії. Чому Швейцарія? Тому що Суворов став тим Суворовим іменно в Альпах, коли він преодолів непосередньо такі природні прегради. До слова, музей Суворова у Швейцарії відкрив історик-любитель, відданий шанувальник російського полководця Вальтер Гелер. Він, як сам зазначав в інтерв'ю російським виданням, утримує музей власним коштом. Щоправда, допомагають і благодійники з Росії. Большую помощь музею Суворова оказывает Международная ассоциация ветеранов подразделения антитеррора «Альфа». Ее вице-президент Василий Верещак отметил в беседе с ТАСС, несмотря на трудности, Вальтер Геллер выстоял. Он не только патриот Швейцарии, но и настоящий суворовский гренадер. Автор памятника, скульптор Игорь Заречный, до решения демонтувати ставиться с розумінням. Утім, не без жалю. Его уже сделали заложником политической нашей амбиции. Мы себя, конечно, немножко обедняем, потому что, видите, культура России демонтировать. Как вы к этому относитесь? Я отношусь, я уже давно сказал, отношусь объективно к этому.
Помінялася у нас соціально-політична обстановка в країні. Коли саме демонтують київський монумент, наразі невідомо. Для цього потрібно узгодити технічні питання, пояснили в ліцеї. Тим часом в Україні залишається ще 5 пам'ятників Суворову. На його честь названі 300 вулиць. Під декомунізацію російський воєначальник не підпадає. Поліна Спасенко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», СТБ. Про ваше ставлення до пам'ятників часів імперії сьогодні ми запитуємо в телепорталі. Питання звучить так. Чи лишати в Україні пам'ятники героям російської історії? Так, це і наша історія. Ні, це чужа історія. Байдуже, нехай стоять. Чекаємо ваших голосів і коментарів у безкоштовному мобільному додатку «Телепортал. Результат у вікнах о 22-й годині». 1000 бургерів для Білого дому. Дональду Трампу довелося замовити для своїх гостей їжу з фастфуду. Бо у президентській кухні миша повісилась, а кухарі у вимушених відпустках. Усе через так званий шатдаун. Досі не ухвалений бюджет. Його тривалість рекордна в американській історії. Ухвалити державний кошторис не можуть, бо демократи не дають Трампові грошей на будівництво стіни з Мексикою. Але ж президент свої обов'язки виконувати мусить, як і влаштовувати традиційні гостини. Фастфудом він пригощав чемпіонів з американського футболу серед вищих навчальних закладів. У мене був вибір, або на прийомі взагалі не буде страв, хіба що салатики, які приготують Меланія та Іванка, то я вирішив, що краще замовити 1000 гамбургерів у різних американських компаній. Гадаю, це була найкраща ідея. Більшість американців, які отримують гроші з бюджету, перед Новим роком лишилися без зарплат. У штаті Меріленд кілька рестораторів відкрили безкоштовні їдальні для голодних чиновників. Без зарплати нам важко. В нас кредити, які треба гасити, і в нас 3 доньки. За дитячий садок теж треба платити, тож ми дуже нервуємось. Однак є категорія державних службовців, які не можуть піти у відпустки. Це, зокрема, працівники летовищ та диспетчери. Їхні колеги з Канади щодня надсилають в американські аеропорти піци. Американці за це дякують сусідам і виставляють у мережу фотографії страв. На цьому все. Гарного вечора з СТБ і побачимось о 22:00.